Менше ніж за місяць стартує другий міжнародний книжковий фестиваль «Book Space». Триватиме він 3 дні – із 21 по 23 червня. Цьогоріч на новій локації, а саме на фестивальному причалі. Близько сотні видавництв, стільки ж довкола літературних гостей. В програмі безліч лекційних і розважальних заходів. Свій новий творчий доробок покаже гурт «Жадан і собаки». У рамках програми «Майбутні книжки» автори читатимуть свої недописані або неопубліковані тексти. Серед них Ірина Славінська, Мар'яна Савка, Юрій Андрухович. Центральною стане дискусійна програма, яка співзвучна із темою цьогорічного фестивалю, а саме «Нові форми життя». Будемо говорити про нові форми нашого з вами життя, які з'являються довкола нас постійно. І часом це будуть якісь більш легкі теми, часом більш серйозні. Серед серйозних, наприклад, є така тема, як нові форми війни. Та як міняється війна через існування соцмереж, наприклад, так, через інтернет. І... Або будемо говорити про український культурний канон, та, нове життя українського культурного канону. Так, як хтось переробляє портрети Шевченка на новий манер, а хтось зриває їх потім зі стін метро. Та, і хто правий, чи, можливо, ніхто не правий, чи, можливо, всі праві одночасно. Такі дискусії будуть у нас.